прилет в столицу 24 июня. Видите, в чем сила Украины? В том, что она вместе. Слово про вибори ті. Що у вас тут вообще з виборами було? Тому що я все время ніяк не... Коли були тут росіяни? Що вони хотіли? А приїхали, щоб ми проголосували, як ото. Що ми за Росію. Ага. А я вийшла, і вони кажуть, голосуйте. Я кажу, а є право вибору? Так є. Я говорю, я не хочу голосувати. Виходить, що з чоловіка то зружила. Зразу ж мав в хаті робити. І кажуть до чоловіка телефон. Він каже, у мене нема телефону. Він каже, у мене жінка один на двоїх. Ми не повірили, почали забирати його. Діти почали плакати, на троє дітей. Начали плакати, і менше 3 роки вона почала його хватати за ноги, ну, вони як собаку її відкидують, кажуть, типа, заберіть її туди-сюди, ми його забираємо. Тож в мене почали малі проситися, плакати, моляти, вони автомати наставляли, а потім кажуть, ну, матюку, каже, якщо не проголосуєте, хана вам. Ну, матючими, звісно, перед дітьми, перед усіма. Пішли, поставили галочку і все. І то такого автомата ми дивилися. Це серйозно, це був ужас. У мене старшої дочки 16 років. Вона сказала, більше такого не пережив у житті. Да, ну все. Тож вони сказали нам, ми ще вернемося за вами. А тут авах і наші прийшли. Ото була радість, звісно. Да.